Еці. Ви отримали відгук «Одна зірка» на Еці? Як змінити відгук? Які є при цьому проблеми? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Час від часу мені теж надходять відгуки «Одна зірка». Я вам рекомендую, дуже прошу, обов'язково задавайте питання, чому людина залишила такий відгук. І дуже часто, на мій погляд, останнім часом я отримую, що людина намагалася залишити відгук 5 зірок, а чомусь вийшло одна, яке трапилось, клієнт не знає. На Еці є інструкції. Звертаю увагу, що потрібно по-різному трішки редагувати, якщо ви заходите з комп'ютера або ноутбука на широкий екран на Etsy.com. Да? Якщо ви окремо заходите на Etsy App, то там трішки по-різному теж редагується. Ще яка проблема? Ось приклад з Etsy App. Мій клієнт заходив, він бачить ось ці замовлення. Дивіться, коли ми дивимося редагувати на Etsy App, то ми бачимо purchases and reviews. А тут клієнт бачить purchases. І виходить, йому оці покупки, щоб знайти ваше замовлення, потрібно пролистати. Тобто ще одна є проблема. Дивіться, якщо у мене, наприклад, в мене банера, та, вони підписані. Я клієнту написала, яке зображення на відгуку, щоб він швидше його знайшов. А якщо ви продаєте просто чи одяг, чи біжутерію, чи ще щось, і фото ваше не підписані, то клієнту, якщо він не заходить повністю в свої покупки, можливо, важко знайти. І він буде шукати, листати, якщо замовляє багато, то йому важко знайти. Обов'язково підписуйте, чи кажіть, чи вказуйте, що у вас зображено на фото. Потім акцентуйте увагу, що окремо, якщо людина заходить з комп'ютера, ноутбука, перша частина потрібна так редагувати. Якщо заходиться Etsy App, трішки по-другому потрібно редагувати. І обов'язково підкреслюйте, що і там потрібно натиснути на Submit. Якщо людина цього не зробить, оновлення не збережеться. Друзі, на жаль, мене займає інколи десь 30, 40, 50 хвилин переписуватись з клієнтами, щоб у них вийшло не за першим разом оновити їх відгуки. Ось у чому проблема. Не зовсім зручно це зробити клієнт. Тобто, якщо у вас є проблеми з відгуками, висновок обов'язково пишіть вашим клієнтам, обов'язково допомагайте їм, як змінити ваш відгук на Etsy. Ось цей текст, посилання на цю сторінку під відео напишу. Друзі, якщо потрібно читати книги по Etsy, заходьте до мого Etsy-магазину, є внизу книги українською, російською. Якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. І ще, якщо є запитання по консультаціям, напишіть під цим відео, також залишаю під відео свій e-mail. Запитання по консультаціям можете одразу писати на e-mail. Друзі, інші запитання можете написати під цим відео на тему цього відео. Читаю, дивлюся, відповідаю. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!